Для середньостатистичного християнина інколи доволі незрозумілим є поняття волі Божої. Ми інколи навіть граємося цим поняттям, не до кінця розуміючи, а що ж воно таке. Апостол Павло дає прекрасну відповідь. Воля Божа – освячення ваше. Отже, молитва – це є знаком для нас, для християн, реалізації цієї волі Божої в нашому житті. Бог щиро прагне, аби ми здійснювали наше освячення, наше спасіння. Воля Божа в житті того, хто любить молитву, хто не лінується, хто приймає її як щоденний труд, поволі виводить на ці широкі дороги, прямі дороги, краще сказати, волі Божої. Що значить воля Божа? Це таємниче і незрозуміле висловлювання Біблії. Це чітка довіра до того, як, коли і для чого Бог провадить моїм життям. Це дуже інтуїтивний також досвід. Його може відчувати звичайна жінка, досвідчений старець, священник, водій маршрутки. Кожна людина може по-своєму переживати цю волю Божу, цей провід. Щось глибоке внутрішнє провадить мене. І якщо людина правильно налаштована на молитовне життя, то Бог дає їй ці маленькі підказки, дає зрозуміти, куди рухатися, чого слід уникнути. Ось для чого потрібна нам молитва. Ранкова, в часі дня, можливо, по якомусь часі, як перерва між нашими професійними ритмами, щоб зрозуміти, куди рухатися. Колись одна побожна людина мені сказала фразу, яка стала для мене дуже педагогічною в молитві. Вона сказала: «Отче, я завжди намагаюся під час дня запитувати, чи він цього хоче». І справді, якщо ми будемо запитуватися, інколи в простоті, як діти запитують авторитетного вчителя, як діти звертаються до своїх батьків, запитуючи про їхню думку, нам так і варто звертатись до Бога, щоб розуміти, а що ж хоче Бог від мене. У нашій літургії є чудові слова на завершення її: «В мирі вийдемо». І один з літургістів, пояснюючи цей чудовий фрагмент, каже, що саме в цей момент, коли літургія закінчується, коли молитва звершилася, розпочинається справжня літургія життя, де ми будемо втілювати волю Божу. Не існує жодного моменту в житті, які були б вирвані із контексту волі Божої. Чи то ми працюємо, чи відпочиваємо, чи є в подорожі, чи зайняті побутовими справами, ми можемо здійснювати служіння і відчувати Його волю до нас. Воля Божа в тому, що Він нас любить. І молитва дає це відчуття, пережиття того, що я є в руках Божих, що Він мене веде, що зігріває, що піклується про мене, що Його провидіння ніколи не припиняє чувати над моїм життям. Як це важливо розуміти в контексті жахіть війни, що Бог є з нами, що Його провидіння не зникло, Бог не заснув, Бог не забув про нас, але в Нього є певний час, який ми можемо відкрити, тільки спілкуючись з Ним у молитві і таємничо відчувати Його провід.